Два тижні, як офіційно стартувало надання планових медичних послуг в Україні. Попри потребу, Центр легеневих хвороб в Ужгороді розпочав лише планову госпіталізацію, а планові операції відновили лише зараз через дефіцит наркотичних препаратів. Ми змогли провести торги і закупити достатню кількість наркотичних сильнодіючих препаратів. Це дозволило нам сьогодні розпочати планові оперативні втручання. В першу чергу це оперативне втручання при патології органів грудної клітини – це онкохворі. Це онкохворі, які не можуть чекати. Ми розуміємо, що прогресує процес, і ми дуже раді за наших пацієнтів, що від сьогоднішнього дня ми зможемо в плановому порядку надавати їм радикальну медичну допомогу і оздоровити їх, наскільки це можливо. Три хірурги працюють у закладі, усі фахівці вищої категорії. Це дає змогу надавати якісну медичну допомогу пацієнтам безкоштовно. Так, онкохворим тут надається весь спектр медичних послуг – від діагностики до оперативного лікування. Якщо це є метастатичне якесь ураження плеври або легень, проводиться інвазивна діагностика, така як торакоскопія, трансторакальні пункції, можливо, відеоторакоскопічні малоінвазивні операції. Для пацієнтів, яких діагностовані центральні або периферичні великі пухлини, проводиться на першому етапі оперативне лікування, це видалення легені чи частини легені. На наступному етапі пацієнти переходять в онкодиспансер для проведення хімію чи комбінованого променевого хіміолікування. Одну бригаду застали саме за роботою. Якраз закінчили операцію, що тривала 4 години. Оперативне втручання було – це бокова торакотомія, верхня лобіктомія, тобто видалення верхньої частини верхньої частки лівої легені з приводу злоякісної пухлини легені, з лімфодисекцією лімфовузлів, середостіння корня легені, повністю 100% забезпечення для хірургічного втручання, безпосередньо самого оперативного втручання, для післяопераційного періоду і подальшого ведення пацієнтів. Раком легень хворіють найчастіше чоловіки, кажуть фахівці, віком від 30 до 60 років. Це пов'язано зі шкідливими звичками, мова про паління, алкоголь та важкими умовами праці. Здебільшого діагноз чують після рентгену чи комп'ютерної томографії, як знахідку. Незважаючи навіть на піврічний кашель, температуру, кровохаркання, люди бояться йти до лікаря чи підсвідомо уникають думок про погане. А це ускладнює лікування і, відповідно, одужання. Або ж і взагалі звертаються запізно, коли допомогти неможливо. Тому найкраще – це профілактика хвороб.